Ветерані, вітаємо їх. Вітання від спортивної редакції телерадіокомпанії «Чернівці». До вашої уваги розширений репортаж про Олімпійський день 2011 у Чернівцях. Центральною подією цього свята олімпійського спортивного став масовий пробіг у парку імені Тараса Григоровича Шевченка, центральному нашому парку. І ми бачимо, що благодійний фонд «Вікторія», який став одним з партнерів Олімпійського дня у Чернівцях, цей фонд представляє в даному разі Олег Сандуляк, відомий, знаний представник шоу-бізнесу, концертна агенція Олега Сандуляка проводить чимало цікавих мистецьких заходів у Чернівцях на Буковині. Ось цей фонд, благодійний фонд «Вікторія», презентував всім учасникам з обмеженими фізичними можливостями футболочки такі. Ну і багато було учасників, бажаючих взяти участь в Олімпійському дні саме в біговій частині. Це традиційно найбільш масова частина олімпійського свята. Раніше, до речі, так і називалося це свято «Олімпійський день бігу». Тепер воно стало просто називатися «Олімпійський день», і це, напевно, і логічно, тому що завжди, в принципі, до програми цього олімпійського заходу входили і інші показові виступи, там турніри з інших видів спорту. Ну ось першими ми бачимо на дистанції представників інваспорту, тобто хлопців з обмеженими фізичними можливостями. Вони теж старалися бігти якомога швидше, хоча не секунди тут головне в цьому святі. Бачили, що Сівілі Брагімова і Юрій Барабанов, секретар обласного відділення Національного олімпійського комітету України, вручали на фініші всім учасникам сертифікати відповідні учасники Олімпійського дня 2011 і презенти пам'ятні. А вже для почесних учасників, для призерів в різних номінаціях вікових і не лише вікових, про це ми поговоримо пізніше, були і футболки, як від співорганізатора дійства обласного центру спорту всіх, так і від партнерів. Ось це вже забіг відомих особистостей, це держслужбовці, депутати, представники шоу-бізнесу, і ми бачимо, що попереду якраз фінішує Тетяна Прокопець, солістка шоу-групи «Вікторія». Далі там на дальньому плані дівчата Вікторія Гатрич, Ірина Сенник. Ну, так визначили судді, що на другій-третій позиції фінішували якраз Вікторія Гатрич, Ірина Сенник. І бачимо, що директор парку Юрій Венгренюк, Володимир Цуркан, представник міського управління освіти, Богдан Вітовський, заступник начальника облмолодь спорту правління, не лише активно взяли участь в Олімпійському дні, а й пробіглися, і причому увійшли до числа призерів. Це наймолодші учасники 2001 року народження, наймолодші. Така вікова група, вони бігли менше, приблизно орієнтовно десь 150 метрів, так традиційно наймолодші вікові групи, найменша дистанція, там брали участь і хлопці, які виступали і в турнірі стрітболу, про турнір стрітболу ми поговоримо пізніше, а тепер вже на дистанції юнаки 2098 років народження, юнаки і дівчата, точніше. Ось така боротьба на фініші. Антон Плишко першим прибігає на фініш 500-метрової дистанції у цій віковій групі. Михайло Кінський – другий, Олександр Добровольський – третій. А серед дівчат кращими були Ірина Добровольська, Ольга Чернецька і Віталіна Українець. Знову ж таки підкреслюю, що для всіх учасників забігу є презенти від Національного олімпійського комітету України і від обласного відділення НОК України. А для призерів – футболки від Центру спорту для всіх і від партнерів цього дійства олімпійського. А в ролі партнерів, крім згаданого благодійного фонду «Вікторія», який представляв Олег Сандуляк і Микола Клим, як депутат міської ради, теж входить до числа співзасновників цього фонду, так само футбольно-спортивний клуб «Буковина»,
Ми теж Микола Клим, компанія Aqua Planet, яку очолює в минулому срібний призер юніорського чемпіонату Європи з карате Ігор Стець, мережа магазинів і кафе «Гном», ресторан «Централь», це Лариса Вікторовна Горняки, теж знані, як Лариса Йосипна знана своєю благодійною діяльністю, а Віктор Нагорняк є заслуженим тренером України. В цій вже наступній віковій групі попереду фінішували серед юнаків Сергій Бунзяк, Ігор Гоменюк і Вадим Скалько, а серед дівчат Анастасія Петровська, Тетяна Іонашка і Юлія Москалюк. Це вікова група 97-94 роки народження. Так ось, звісно, що треба подякувати партнерам Олімпійського дня у Чернівцях. Тепер уже наступна вікова група, юнаки 93-90 років народження, і дівчата, відповідно, теж цієї групи. Не всі забіги увійшли до нашого репортажу, оскільки ми намагалися зосередити свою увагу і на інших турнірах, які входили в заходи, які входили до програми Олімпійського дня. А цей турнір з пляжного парку волейболу, стрітболу, який ми побачимо пізніше в цьому розширеному репортажі, у цій віковій групі. Попереду були серед наступній віковій групі були попереду Олександр Дудко, Павло Кошман і Олександр Внуков серед юнаків і серед дівчат Наталя Коромон, Марія Олійник і Оксана Юрій. Це, скажімо так, юніорського віку спортсмени, а ось і ветерани, наймолодші ветерани. І ось така боротьба за пекло на фініші. Анатолій Ярійчук, який свого часу займався і легкою атлетикою, іншими видами спорту, футболом, зокрема. Ігор Омельченко, майстер спорту, спортивного орієнтування, представник відомої титулованої сім'ї. Його брат Юрій Омельченко є чемпіоном і володарем Кубка світу спортивного орієнтування. А серед молодих ветеранок першими фінішували Тетяна Прокопчук, відома минулому бігунка, і Лариса Чорнокоза, яка свого часу виступала у складі збірної СРСР з велоспорту на шосе. Ну і серед чоловіків ветеранів молодих третім був Олег Осипенко, заслужений тренер України з стрільби з лука, а серед жінок Майя Михайлович, теж викладачка Національного університету імені Фітковича, як і Лариса Чорнокоза. Ну і тепер чоловіки і жінки, представники інших видів спорту, крім легкої атлетики. І ось так організатори, співорганізатори вирішили розділити цього року, скажімо, елітну за віком номінацію на представників інших видів спорту і представників легкої атлетики, щоб могли ті, що не спеціалізуються на бігу, теж відзначаться. Ось переможцем став Володимир Николайчук, далі Олег Старий і Ігор Гоменюк. Старий чи старий, ну, молодий він насправді. А серед жінок в цій номінації відзначилася Лідія Січенікова, учасниця першої юнацької олімпіади 2010 року. Ось так вони за руку фінішували. Світлана Микуліна, це міс стрільба з лука і віце-міс спорт Буковини 2010, і Вероніка Литвинюк, теж титулована лучниця. Ну і забіг, в якому розігрувався власне на дистанції 1 кілометр, саме, скажімо, елітний біговий забіг. Поки що попереду Роман Осадчук і Олександр Чобан у нього на колесі, як кажуть. Не так багато цього разу було учасників саме в елітному забігу серед легкоатлетів, тому що роз'їхалися легкоатлети основні по різних змаганнях, а Іван Гешко, як почесний учасник цього Олімпійського дня, був у нас просто почесним учасником. Людмила Шуляк тут фаворитка серед жінок. Ну і бачимо фініш. Олександр Чобан фінішує першим, другим Роман Осадчук, третім Тарас Остап'юк. Серед жінок краще була Марія Шуляк. Ну і далі ми побачимо враження, почуємо враження від олімпійського дійства партнерів і учасників бігової частини. І так само подивимося церемонію нагородження в цій частині змагання, яке починалося з презентів для всіх учасників, а далі вже для призерів у кожній номінації. Пусть дует на след провинции.
Фонд «Вікторія», так само, як і всі люди зі здоровим глуздом, за гарний, спортивний і здоровий спосіб життя. Сьогоднішній день він ще знаменний саме, скажімо так, олімпійською відміткою, тому, звичайно, чудово, що в Чернівцях відбуваються подібні акції, і сподіваюся, що і надалі ми будемо разом до них причетні. Я, як колишній спортсмен, завжди підтримую спорт. Спорт – це здоров'я. Тому всім бажаю успіхів в спорті і крепкого здоров'я. І всіх благ за мене. Я ще займалася легкою атлетикою, спортивним орієнтуванням. Так, воно допомагає. І навіть зараз я ще бігаю трошки. Буває, на зборах ми бігаємо постійно, підтримуємо форму. Це потрібно, це завжди для здоров'я краще. І це дуже допомагає. Спорт – це набагато краще, ніж ходити по вулицям і таке. В юності трошки займався легкою атлетикою в цьому парку. 8 років, знаю кожну стежинку, кожен поворот. Було дуже мені приємно це згадати сьогодні. Це гарний, погожий день. Да, був дуже цікавий забіг, не просто участь, а ще й був дуже спортивний такий забіг. І на останніх метрах мені вдалося зробити такий переможний фініш. Ну, насамперед, нам дуже приємно, що ми взяли участь у такому грандіозному дні спорту. Ми взагалі вважаємо, що слава Богу, що ми входимо взагалі як вид спорту, на наш танцювальний такий вид спорту. Нам дуже сподобалось, ми повні емоцій. Я думаю, що ми підтримали всіх спортсменів, вони нас, і ми зарядилися цим днем повністю. Максимум! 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 Прекрасні враження. Я сьогодні зайняла перше місце, і мені дуже сподобались змагання. Я побачила свого фаворита Івана Гешка. Я взяла у нього автограф і подякувала всім переможцям, які допомогли мені у своєму тренові. Time after time, I've done my sentence. But committed no crime, and bad mistakes I've made a few. I've had my shells and kicked in my face, but I've come through. And I need to go on, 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 on. We are the champions, my friend. And everything that goes with it, I thank you all. But it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. And I need to go on, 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 on. We are the champions, my friend. Keep on fighting till the end.
but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shields and kicked in my and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. We are the champions, my friend. Ми бачили, як багато нагород було власне для призерів уже олімпійського бігу. Раніше це свято так і називалося Олімпійський день бігу. Цього року вже просто Олімпійський день, тому що власне практично всюди і завжди так воно і було. Олімпійський день, тобто свято було завжди, крім бігової частини, мало і інші складові. А тому тепер логічно назва вписалася вже в те, що відбувається в Україні, в світі взагалі. В рамках цього свята відбулися і показові виступи після того, як у нас виступали і група підтримки «Максимум», і шоу група «Вікторія», які у нас у двох іпостасях, вони і гості були почесні цього дійства, і самі виступали, ви бачили, на перших позиціях вони фінішували у забігу відомих особистостей, там Тетяна Прокопець, Вікторія Гатрич, Ірина Сенек були призерами офіційно цих змагань пропагандистських, і багато призів було, крім презентів для всіх, були призи для призерів, для почесних гостей, і від облцентру «Спорт для всіх», і від партнерів цього дійства, а в якості партнерів виступили і футбольно-спортивний клуб «Буковина», і згаданий вже благодійний фонд «Вікторія», який представляв Олег Сандуляк, відомий представник шоу-бізнесу, така гра слів, так? І компанія «Акваплант», яку очолює у минулому призер юніорського чемпіонату Європи з карате Ігор Стець. Привлечений він так за своїм минулим бути серед партнерів спортивних дійств. І мережа магазинів і кафе «Гном» і ресторан «Централь» – це Лариса і Віктор Нагорняки, відомі. Лариса Йосиповна представляє її клуб успішних чернівчанок, а Віктор Нагорняк – це відомий тренер з боротьби дзюдо і самбо, заслужений тренер України. Зокрема, його учениця, заслужений майстер спорту Ольга Панчук-Унгурян, неодноразово сходила на п'єдестали пошани європейських і світових першостей, кубків. Тут бачимо, демонструють свою майстерність юні каратисти. Там брали участь у показових виступах і представники такого тепер популярного доволі в Чернівцях напрямку, як
рукопашний бій, як Панкратіон. Хлопці з Панкратіону якраз з коліс, можна сказати, з чемпіонату Європи. Там здобули декілька нагород, три золоті нагороди. І одразу сюди до ось якраз представники Панкратіону. Бачите, які ефектні вони демонструють прийоми. Одразу долучилися до святкування Олімпійського дня на Буковині. І група підтримки «Максимум», яку ми згадували, бачите, вони підтримували, не лише підтримують баскетбол, вони вже знані у нас як одна з кращих груп підтримки в українській вищій лізі, в якій виступає «Стріба», дебютувала минулого сезону. Так? Її неоднократно відмічали гості, які к нам приїжджали. Ну, і нам подобається теж. І всі якби, там, желаючі могли б побачити ігри наші в інтернеті, благодаря підтримці «Спортбук.ком». И вот все как бы оценили, говорят, группа у вас, конечно, говорят. Единственный, кто мог бы с нами в этом плане посоревноваться, это черкасские мафы. Ну, черкасские мафы явные лидеры. Да, явные лидеры. Лиги. Пока еще, ну, мы им бажаємо так перейти в Суперлігу, а да. На провідні позиції у вищій лізі сподіваємося, що з часом вийде «Стріба», як ми бажаємо. Ну, в будь-якому випадку, дівчатам спасибо за підтримку, тому що хоч в цьому компоненті ми були лучше. Серед кращих, так, однозначно. І це замітили всі. Ну і будемо сподіватися, що незабаром вже і в вищій лізі будуть серед кращих і самі баскетболісти чернівецькі. Будемо піти к этому. Бачимо далі показові виступи так Панкратіону, представників Панкратіону. Ну, такі номінації, не всі ці номінації претендують на олімпійське визнання, хоча сам Панкратіон, який колись у стародавні часи входив до програми тих стародавніх олімпійських ігор, робить дуже багато для того, щоб повернутися в олімпійську сім'ю вже на сучасному етапі розвитку олімпізму, і багато ось і це екіпірування теж таке з історичним, скажімо, корінням, яке, на думку представників цього виду спорту, допоможе теж увірватися до компанії олімпійських видів спорту. І зазначимо, що цього року в самому олімпійському дні, ну, зокрема в біговій частині, як ніколи активними були, скажімо, представники того шоу-бізнесу, які підтримали. Ну, не всі вони потрапили до нашого огляду такого олімпійського дня в Чернівцях. Не встигав всюди наш оператор для того, щоб все зафіксувати, тому що в різних місцях різні. Там конкурс малюнків, там турнір з настільного тенісу відбувався паралельно з великого тенісу. Обласна спортивна школа організувала там турнір, теж присвячений Олімпійському дню. Але сподіваємося, що все-таки основні миттєвості олімпійські все-таки потрапили до телеока, і ми маємо можливість їх подивитися. Це різні розділи Панкратіону. Панкратіон як вид спорту, який на Буковині серед цих неолімпійських видів є одним з найкращих, розвинутих, тому що наші хлопці ходять... По кількості отриманих медалей, якби, скільки ребята досягають результати якісь, я би сказав, один із лучших. Однозначно так. Вони ну, і Ігор Наконечний, тренер молодіжної збірної України, не так просто так, з провінції такої, стати тренером національної збірної, навіть молодіжної номінації. Але це все багато роботи, багато бажання від тренерів, від самих спортсменів, і це все переходить в якість уже медальну успішних виступів на національній арені. Рукопашний бій і не лише там був представлений, були представлені і інші види єдиноборств у цьому олімпійському дні. І це було цікаво для чернівчан спостерігати за тими єдиноборствами, які розвиваються в Чернівцях, і, можливо, там, ставши свідками цих показових виступів, хтось у найближчим часом долучиться вже до тих чи інших видів спорту і почне там. Хтось із молодих, хто не міг определитися, чим же далі.
А ось те, що дуже подобається чоловічій частині вболівальників, це пляжно-парковий волейбол, так, якраз по сусідству, скажімо, з місцем проведення основної такої однієї з частин турніру стрітболу поруч на майданчику для пляжного волейболу спортивно-здоровчої установи Буковина, тобто на стадіоні Буковина є майданчик для пляжного волейболу, де відбувався турнір з пляжного парку. Чому пляжного парку? Тому що пляжний, ми звикли, що це... Тут возле моря, наверное. Так, біля води, так, а, і плюс 2 на 2 грають, а в парку 4. Ну, а тут поєднання таке на піску, тобто пляжний варіант, але і парковий, тому що 4 на 4 грають. І це вже ми включилося, скажімо так, вже у фінальній частині, тобто фінальний поєдинок, в якому зустрілися, ну, доволі прогнозовано, напевно, команда Чернівецького національного університету і команда Чернівецького торгівельно-економічного інституту КНТУ. Праворуч університет, ми бачимо, ну, за надписом. Да, це прогнозовано практично у всіх таких городських соревнованнях, все-таки в ітогі сходяться. Вони, так, вони сходяться, так. Ну і дівчата з ЧТІ КНТУ успішно виступають ще в українській студентській лізі волейбольній. Ну тут трішки інакше була мета. Не було, це не турнір офіційний, скажімо так, в якому головне було все-таки в рамках участь. Олімпійського дня, тому важливо було все-таки взяти участь, і навіть ми наголошували як організатори на тому, що головне участь, і тому не будемо говорити, що в лапках вбиватися не треба за перемогу. Звісно, що дівчата, як спортсмени, дух спортивний проявляли і хотіли все-таки кожна з команд виграти. Показати черговий. Ось так чергове очко здобуває команда Чернівецького національного університету. Можемо ми ознайомити зі складом команди фіналістів, тобто команду Чернівецького національного університету представляли Надія Гуменюк, Юлія Дорош, Юлія Іванченко, Лілія Щербата, Яна Малані і Дар'я Поповецька. А за команду ЧТІ КНТУ на майданчик виходили Зоя Борджужан, Світлана Блажук, Анна Макух, Юлія Ротар, Оксана Коропецька і Олександра Баранюк. Всі ці дівчата мають в своєму активі успішні виступи на змаганнях різного рівня. І тепер вони вже стали олімпійцями, скажімо так, у лапках, тому що всі учасники олімпійського дійства, олімпійського дня в Чернівцях є, можна сказати, своєрідні олімпійці. Ну, то, що вони точно підтримують ідею олімпізму, і Юлія Ротар зараз на подачі за ЧТІ КНТУ. Можливо, за останніми досягненнями можна було очікувати, що команда якраз торгівельно-економічного інституту, можливо, буде в фаворитах. Хоча, хто там знає, побачимо зараз, якою буде розв'язка цього фінального матчу з пляжного парку волейболу. Ось такі подарунки були, не без цього у будь-яких змаганнях. Ну, переживали за результат, де там. Так, ну, що там показують м'яч на майданчику і знову подача від університету. І блокірують. Непогана атака була, так. До речі, як наголошував... Командне взаємодійство в тому числі. Так, зараз Іван Васкан робить корективи якісь, підказки робить для своєї команди. І, з свого боку, ЧТІ КНТУ швидше повернувся на майданчик. Іноді це свідчить про більшу впевненість, більшу жагу до перемоги. То вони першими повернулися на майданчик для продовження вже в другій партії. До двох перемог виграє ЧНУ цей м'яч. Тобто поки що попереду університет. І якщо вони виграють і другу партію, то... Звісно, золоті медалі цього турніру, олімпійського турніру з пляжного парку волейболу будуть за ними. Третє місце здобула команда, юна команда обласної ДЮСШ, вихованки Людмили Накоскіної. Та тут майже всі вихованки Людмили Накоскіної, Наталі Квітковської, ну і інших дівчат, які працюють з дівчатами. І потім просто вони починають дорослішати і стають вже членами команди Чернівецького національного університету, там
вчителі КНТУ та інших місцевих вузів. Поки що ми бачимо якраз гру представниць двох найбільш волейбольних, скажімо, вузів нашого міста, столиці Буковини, Буковини загалом. Боротьба йде. Бачите, виграє знову Юлія Ротар на подачі, виграє м'яч чи КНТУ. Але такий був тимчасовий успіх. Ні, які беруть своє. Ні, м'яч знову, так, м'яч знову у торговельного інституту, що зараз достає. Університет дістає і веде боротьбу відчайдушно за те, щоб поставити переможну крапку у цьому турнірі. І одні, і другі дівчата хочуть саме золоті медалі, зараз м'яч в ауті і перехід подачі до університету. І одразу виграє команда Чернівецького національного університету. Цей турнір, друге місце у ЧТІ КНТУ, третє у обласної ДЮСШ. І далі ми побачимо нагородження і відповідні вже враження від учасників цих змагань. Звичайно, дуже тяжко, тому що це як відкриття сезону, тим більше ми грали на піску і в таке сонце, то безусловно нам було дуже тяжко тут грати. Але нічого, старалися, зібралися і все-таки виграли. Так, це тільки початок, ми зробили максимум, щоб сьогодні, в цей прекрасний день, розпочати змагання по пляжному волейболу. І я думаю, що на майбутнє ми будемо ще більше відкривати площадок і будемо працювати для жителів міста Чернівці. Запрошуємо всіх на Петрівський ярмарок на змагання по пляжному волейболу. I've paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. My shoes and kicked in my face, but I've come through. And I need to go on, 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 on. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. And everything that goes with it, I thank you all. But it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race. А тепер у нас в центрі уваги турнір стрітболу. Перший фінал. Хлопчики наймолодшої вікової групи. Тут було 4. Ну, это средняя группа, наверное, уже будет. Это ребята юні, але середня, всегда вікова група. Орієнтовно 6-7 класи, так якщо говорити за. Так, 6-7 класи. Зустрічається команда Answers і команда 15-ї школи. Команда, ну, гімназія номер 7, бувша 15-ї школа. Якраз мої воспитанники. Ну і так уже сталося, що вони в головному поєдинку цього турніру стрітболу тут на майданчику стадіону Буковина, на вході до стадіону Буковина, вперше баскетбол тут грають, раніше не було турнірів з баскетболу тут, тому що немає власної баскетбольної конструкції, а це такі зборні конструкції від Центру спорт для всіх. Ну, якраз для дітей вони ідеально підходять. Мені такі конструкції можна гораздо чаще проводити. Як активно прорвається там до щита і підказки якраз для своїх учнів з
якраз представником наймолодшої групи. Тут правила тільки треба, напевно, пояснити, так? Дещо, що грають 3 на 3 в стрітболі, да, є от чим заміни. Чим відрізняється стрітбол все-таки від баскетболу? Грається, в отличі від баскетболу, 3 на 3, а не 5 на 5. В будь-який момент можна мінятися. Ну і все-таки більш така жорстка гра, більш там поблажлива к некоторым моментам. Вот эта игра уже за первое место. У нас традиционно, наверное, в детском баскетболе за первое место это команда «Метеор», которая в итоге и победила, забегая чуть вперед. Все-таки школа детская в этой команде. Наверное, Дмитро Супрович непогано працює. Естественно. Великий энтузиаст. Ребята без проблем как бы обыграли всех своих одногодок. Преобладали они там и в росте, и в мастерстве. И ну, как смотрят, как видно на кадрах, просто улыбаются. И... Хоча я бачу, що серед фіналістів, яких ми не відносимо до числа фаворитів, то є хлопці, які виступають за збірну команду і навіть відзначалися на турнірі минулорічному в Румунії, там здобули бронзу. Ці ребята друг друга дуже хорошо знають, вони і на Проліски от недавно практично грали, і в Румунію їздили. Ну, от це вже наймолодші наші представники. Так, це якраз анонсований, так, да, ти, ребята, куди я рвався до наймолодших. Ребята, які молодші 2000-го року. Це якраз і знову ж таки «Метеор», да. Знову в фіналі. І опять же, да, грає «Метеор» і команда 27-ї школи. Тобто гра за перше місце. Так, ну бачите, хлопці не так часто стикаються саме з стрітболом, мається на змаганнях, тобто вони то стрітбол грають у повсякденному житті, там на майданчиках своїх біля за місцем проживання, навчання, так. Але ось саме турніри у нас не так часто проводилися і вже, як ми говорили, що «Метеор» виграв в обох вікових групах серед маленьких, ну і там майже всі залишили задоволеними, якісь презенти отримали. Місця, да, в самій младшій групі перший був «Метеор», другий – команда 27-ї школи. Ну і третє місце в самих младших завоювала команда ЗО США номер 1. Так, колись з хорошими традиціями баскетбольними, останнім часом не так вони успішно виступають. А ось сподіваюся, що з наймолодших вони почнуть відроджувати свої традиції баскетбольні. Ну, а це вже у нас саме, як би, зрок елітні, старші, скажімо так. Ну і, в принципі, в повному розумінні цього слова, тому що якщо не всі баскетболісти стріби, як лідери нашого баскетболу місцевого, були представлені тут, то деякі, ну, тому що хтось там роз'їхалося, міжсезоння зараз баскетбольне, то ось були і гравці стріби, і колишні гравці стріби. І колишні. Ми зараз побачимо їх. І було дуже багато представників команди БК «Черновці», які виступають в першій лігі. Практично було більшість команд, які грали на Проліски соревнования. Ми бачили там ось турнір зараз снайперів. І от Іван Федерак. Це Василь Федерак, бувший ігрок команди «Стріби», зараз він в «Азовмаші» тренується. За резервістів, да, лідера. Дубль, так, і грав в «Юбелі» з 94-й год. Как бы один из лучших молодых, как бы, черновицких игроков на сегодняшний день. Так, ну и это конкурс трьохочкових. Згадаємо, звісно, що оскільки я так оговорився про Івана Федорюка, він теж у складі «Стріби», але, на жаль, зазнав травми, і поки що він знаходиться на етапі відновлення після травми, непроста. Я думаю, що к следующему сезону якраз подойде. Ось Павло Сайдаков, який має чималий досвід участі в турнірах стрітболу, зокрема. Як і ви, власне, пане Олександре, да, так? Да, да. Ми з Пашою грали практично, наверное, на всіх турнірах, таких самих больших в Україні, які є. Ну і, к слову, Паша виграв цей конкурс трьохочковий без особих усилий. Так сталося, що на попередньому етапі якраз більш, ну, була конкуренція більш така гостра, да, да, да. А ось у фіналі так сталося, що захвилювався хлопець-фіналіст молодий, місцевий баскетболіст, який... Біжана Петра. Так. І допадарував, скажімо так, що Павло Сайдаков... Легкою побіду. Так, легко. Паша просто взяв м'яч в одну руку. Але і... ось що залишилося за, теж за межами нашої
ефіру, як Павло Сайдаков підказував під час фіналу, підказував своєму супернику, ось так кидай, так. Тобто не це було теж да, в дусі Олімпійського дня на цьому турнірі, хоча не обійшлося і без гострої боротьби, без суперечок, все-таки, не буває в ігровому все-таки виді. Все-таки Пашак, як більш, так скажемо, професіонально так підійшов. И он хотел все-таки, ну, победа легкая такая, простая, это чуть не то, он хотел все-таки в так, борьбе, победить в борьбе. Да. Ну, зараз у нас, якщо я не помню, півфінали да, дорослого полуфінальні... турніру стрітболу. Ігри, опять же, Метеор в зеленій формі, так, ну і БК Чернівці вони представляють, так. Грають з командою, от, как бы, это команда воспитанников как раз БК Чернівці, команда первой ліги. Ну і грали цей турнір на майданчику студмістечка Чернівецького національного університету на Стасюка, тобто там є баскетбольні майданчики, не лише баскетбольні, там взагалі в розвитку ця територія спортивна. І... Так, зараз як би, університет там строїть нові площадки, є определенні проблеми з фінансуванням, але я думаю, вони їх рішать і все-таки достроять ці площадки, вони будуть украшенням нашого міста. Будет чем гордиться, ну, будет где играть. Ще. Ну, это уже финальная игра. Так, команда вот мы Че, можем видеть, да, Сергея Польский, игрок Стрибы. И так, він демонструє він своє майстерство. Був один із лідерів. Ну, хоча там Метеор і вів десь у рахунку, але все-таки догнали вони, так, вирвали. Ну, дуже напряжена гра була. Так, от Василь Федоряк, якраз представник уже БК Азовмаш, так, і... Ну, от інтересний у нас такий, как бы, победитель. В команде 4 человека, двое с команды БК Черновцы, один со Стрибы и один со Заумаша. Вот такой вот сборный. И в финале перемогу здобули как раз представники команды Че, тобто польский Федоряк и компания. Це у нас уже наближається завершення, наша коментаторська частина, далі знову ж таки будуть коментарі і нагородження. Вот даже мы недавно ездили в Ивано-Франковск на стритбол, буквально на прошлой неделе. Ну, как бы уровень, да, немножко у нас пока еще такой, ну, как бы не сравнить, но тем не менее нормально, собрались люди, все позитивно, поиграли в баскетбол, порадовались. Кто выиграл, кто проиграл, ну, как бы все равно все нормально. А, почему Че? Потому что первая буква города Черновцы. Как-то так придумали на ходу, когда ехали в стритбол играть в Ивано-Франковск. Че? Очень хорошо проведены соревнования, так как у нас в Черновцах это не так часто делается. Очень большое спасибо организаторам. Мы старались, мы могли, как могли, сделать все как можно лучше. Конечно, хочется, чтобы нам привели площадки в порядок, в хорошее состояние, чтобы было можно меньше травмоопаснее играть. А так, в принципе, все сделано. Ну, старались как можно больше, высший уровень, чтобы был. Думаю, что главное все равно все-таки участие, а не победа. Это команда любителей, как бы я там заявил, да, чуть-чуть немного выше уровня их, может, из-за этого чуть-чуть вытащили на бронзу, но, в принципе, мы не огорчены, то есть нам результат это выше, чем мы ожидали. Так как у нас последние годы развивается баскетбол, выходит на одни из ведущих, так как бы, видов спорта у нас в области, я думаю, что это именно то, что надо развивать. И я думаю, количество участников сегодняшнего нашего турнира, то, что мы перекрыли практически все года, показывает, то есть... То, что этот вид востребован у нас в области. Так, так, было представлено и экс-гравцами, и девичьими гравцами команды Стриба. Ну, в данный момент у нас мы закінчили сезон, закінчили его на 12-му місці. Зараз хлопці відпочивають, набираються сил, готуються. Десь, я думаю, наприкінці наступного місяця ми вже будемо проводити збори, готуватися до наступного сезону. I paid my dues. Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shells and kicked in my
not be fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all. But it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. It's we are the champions, my friend. Mistakes I've made a few.